Бачите, ви згадали цей пригожинський недуг путч. Усіх, ну як то кажуть, да, собак в кінцевому рахунку повісили на Суровікіна, от в медійній площині. А це для кого та картинка була? І зрештою, чи матиме вона якісь наслідки, чи вже має? Ну, давайте говорити так. Ніякого походу Пригожина без підтримки когось найближчого оточення Путіна не було б. Це 100%. Тобто це було погоджено з кимось, я не буду тут давати якихось аналітику, але хтось давав чітку підтримку і гарантував певні якісь дії. І, скоріш за все, був на зв'язку з Путіним до того часу, поки вони не дійшли до такої певної межі невороття. От вони пройшли там, залишилось буквально там небагато десятків кілометрів, і все, їх зупинили, і вони пішли там вже зворотнім шляхом. І якраз цей час, я думаю, що були дуже-дуже активні переговори між Пригожиним, між от якимось з оточення Путіна, можливо, там і Лукашенко приймав участь, але це все була така акція, яка завчасно, заздалегідь була спланована і конкретно йшла по певному сценарію. Тому те, що там на Суровікіна все скинули, це для Росії абсолютно нормальна річ, нормальна ситуація, що знайшли там цапа відбувайла, ну от із нього зараз зробили якесь із чаді ада, хоча насправді, ну все ж по факту робив Пригожин і його бойовики, і нічого йому взагалі не зробили, гроші віддали, на саміт з африканцями пустили, запросили, в Африку відправили, літаки позбивали, гелікоптери позбивали, бойових офіцерів повбивали, штаби позахоплювали, цілі міста захоплювали. І врешті-решт нічого не було. І ми бачимо десятки випадків і прикладів, коли просто бабуся чи дідусь може вийти з якимось папірцем, на якому буде написано «нєт війні», і все. І їх в каталажку, і вони там сидять, на них оформлюють адмінку, якесь правопорушення, і штрафи такі, що їм декільком пенсій не вистачає для того, щоб оплатити. Тому ну це страна така, Ельдорадо, в якій може бути все, що завгодно, і що б там не було, будь-яку таку дику абсолютно річ, дикі вчинки, російська пропаганда, вона відбілить, вона перекрутить так, як треба. Ми ж багато про це говорили, Орел, я думаю, що навіть і не міг собі уявити, що в 2022-2023 роках може бути все те, що він вигадував в своїй книжці, тільки в рази більше. Власне, до характеристик країни-окупанта Жозеп Борель нещодавно яку характеристику дав? Економічний карлик і бензоколонка із ядерною бомбою. Так от у мене до вас питання. З тих, власне, меседжів, які ми чуємо, інформація, яку ми бачимо, світ продовжує боятися російської ядерної зброї? Я думаю, що все ж таки так, і тут дві складові. Певне побоювання все одно є, хоча зовсім не таке, яке було раніше, це зрозуміло. Все ж таки Україна показала світові і всім нашим західним партнерам, що себе насправді представляє оцей от, ну давайте його там, я не знаю, чи асоціації, чи з диким ведмедем, чи з гопником якимось можна робити. Мені більш до вподоби саме той гопнік, який просто відбирає все у всіх там цивільних, яких бачить, але навіть не знає, що робити, там, я не знаю, з роботом-пилососом. Тобто з технологіями в них же зараз все гірше і гірше. Давайте згадаємо тільки висадку спутника Луна-25. Так от, справа в тому, що дійсно Україна за півтора року показала, що всі оці казки про незбиваємі ракети, аналоговнітна техніка, якісь
гіперсучасні технології, якими володіє тільки Росія. Оце все мильна бульбашка. Тому того страху, який був раніше, звісно, немає. Більше того, ми бачимо з вами, зараз відбувається трансформація, початок там повномасштабного вторгнення після 24 лютого побоювались давати три сімки нам артилерію, так звані топори, побоювались давати хаймерси, побоювались давати танки, побоювались давати ракети трохи більшої дальності дії, побоювались давати літаки, але крок за кроком все одно ми отримуємо зброю, не так, як нам би хотілося, не так швидко, як нам би хотілося дійсно, але врешті-решт, навіть крайній візит президента Зеленського закінчився тим, що прийняли рішення передати нам літаки F-16, про які ми казали. Але тут є інший бік медалі. Справа в тому, що ніхто не працює або не допрацьовують в європейських країнах в тому сенсі, що півтора року це немалий термін. І саме зараз починається стадія втоми від війни. Ми бачимо ці процеси і всередині України. Починається от більше історії там зі зрадою, там розганяють десь в засобах масової інформації. Вже багато людей говорить про те, що от давайте краще, щоб все зупинилось і так далі, тому подібне. І в Європі таке відбувається. Я коли спілкуюся з деякими західними журналістами, вони говорять, що певні дії, я не знаю, там відкриття якоїсь там чи галереї, чи можливо там день народження, чи скандал з якоюсь зіркою перекриває війну Росії проти України. І тому вони просять, спілкуйтесь більше, надавайте інформації більше, показуйте нам більше, тому що наші люди не розуміють, що таке війна. Їм зараз нема кому, вже ті ветерани, які були, не майже всі померли, нема кому розповідати про страхіття війни. А десь в Парижі чи в Відні не розуміють австрійці чи французи, чи я не знаю, португальці, на що таке насправді війна, що таке насправді прильот шахіда, що таке прильот ракети балістичної, що таке, коли діти не можуть піти нормально, спокійно до школи, що таке, коли розриваються просто багато сусідів на очах людей в багатоповерхі. Всі оті жахіття їм не розповідають. І тому зараз скоро закінчується літо, починається осінь і далі вже зима, і якщо вона буде достатньо важкою і холодною, то більше буде затрат на енергетику, десь будуть підніматись тарифи. На Заході люди так само почнуть по тарифам, по квитанціям, по рахункам розуміти, що вони сплачують набагато більше, і до них треба доносити інформацію, що вони таким чином рятують життя своїх дітей, своїх братів, сестер, батьків, тому що вони не воюють. А Росія пішла би далі. І це такий комплекс, який постійно треба відпрацьовувати. Бо як тільки ми десь забуваємо про той чи інший напрямок, десь розслабляємось, не ставимо акценти, то в людей починаються в мізках якісь таке зубожіння, вони там щось думають, якась Україна, давайте нас згадаємо, коли війна була в Сирії, чи українці взагалі переймались тою війною? Насправді ні. От так само і багато країн, багато різних націй, дехто так патріотично нам допомагає, так, але більшість, десь там Україна є, в якій йде війна, але вони не відчувають всі от ті кошмари військових злочинів Росії на території України.